Радий вітати вас, брати та сестри. І сьогодні ми теж починаємо ранок з Біблії. Друга книга царів, перший розділ, 14-й вірш, написано. І Давид сказав йому, як же ти не побоявся підняти руку свою, щоб убити Господнього помазаника? Давид був чоловіком за серцем Господа. Звичайно ж, у нього були недоліки і навіть гріхи. Але деякі його вчинки просто вражають. Один чоловік, знаючи, скільки Саул приніс Давиду зла і скільки переслідував його, прийшов і розповів, яким мечем добив пораненого царя. Думаючи, що цією історією він принесе радість Давиду, а можливо навіть і заробить грошей. Тоді Давид схопився за свій одяг і роздер його. Зробили так і всі мужі, що були з ним. Вони гірко ридали, плакали і постили до вечора, сумуючи за Саулом і за його сином Йонатаном, а також за Господнім народом, котрі полягли від меча. Так, вони були ворогами, але Саул був обраний і помазаний Богом, а той, хто обраний і помазаний Богом, гідний поваги. Таким чином ця історія нагадує нам про важливість поваги та покори перед Божим визначенням, навіть у відношенні до тих, хто може бути ворогом. Хай Господь допоможе нам бачити святість в обраних Богом людях та проявляти великодушність та повагу навіть у важких ситуаціях. Амінь.